На Вернадського знову пожвавилась робота. На вихідних почали монтаж контактної мережі. Це перехідний об'єкт останніх років, який врешті виходить на фінішну пряму. Ремонтники просять часу до Великодня, і довгоочікуваний Сихівський трамвай таки дістанеться Санта-Барбари. Чекаю, сподіваюся, що це буде якнайшвидше. Ну, було б добре, звичайно, до Іскри йти на нього сідати. Зручніший він і дешевше, і не треба так принижуватися при тих водіях, які закривчиняють перед тобою двері і проїжджають, ніби не бачать, ніби вони самі не будуть такі самі старі. В кінці цього тижня закривають проїзд Личаківською. Це буде один із наймасштабніших об'єктів. Тут, окрім дорожньої основи, замінять усі комунікації. Транспортники вже підготували схему об'їзду. Це буде здійснюватися об'їзд громадського транспорту на час ремонтних робіт по вулиці Некрасова у два боки і приватному транспорту по вулиці Рибіна, Сагайдачно і Круп'ярське, також два боки. А от трамваї тимчасово взагалі не курсуватимуть. Відкривати вулицю Личаківську планують поетапно. Спершу пустять рух по вулиці Мечнікова разом з трамваями. Далі буде ділянка до вулиці Котика і фіналізація проекту на перехресті з вулицею Пасічною. А це сумнозвісна ділянка вулиці Замарстинівської. Водії ледь крадуться порепаним шляхом. Клаптик від Гайдамацької і до Липинського цього року також перекопають. Зараз триває тендер. Роботи почнуть за 1.5-2 місяці. Чорновола буває загружено, то слідою можна об'їхатися. Кусочок дороги буквально, ну скільки його взяти від тої Бруківки до Липинського зробити тут цю дорогу. І всі проблеми. У планах цьогоріч ремонт вулиці Чернівецької. Щоправда, поки що лише на ділянці трамвайної мережі. А от дорожнє полотно перекладуть, скоріш за все, наступного року. Дорожники запевняють, до зими справляться з розпочатим. Цього року не є настільки масштабні будівельні роботи по Львову. Буде Замарстинівська, якщо казав, можливо, площа Франка, але основне це є вулиця Личаківська. І що стосується Чернівецької, там взагалі не складний такий цикл робіт. Там. Хідники, велодоріжки, міжквартальні дороги. На це в міському бюджеті також заклали майже 600 мільйонів гривень. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.